каждый, кто просит Твоей милосердности, и даруй ему мясо Твое Иисуса Христа, и стало живи и благодарность на веки вечные. О, Иисус, наимилейшая Дух Царева людского, глянь на Ты, кто покорно смеяется до возможного Твоего алтара. И доверно режет кожу. Що не кожен з нас, що надається найщасливішому серцю Твоєму, Тобі ще більше з'єднатися з Тобою. Многие же не ведают Тебе, многие даруют сердцами, погружающие заповедями Твоими, и смилующими над одними и другими, о Иисусе, и притулившие дочерного сердца Своего. Благодарю снова Иисусу не только верникам, которые никогда не отступились от Тебя, а и сынам марнотравным, которые Тебе покинули. Давай наши верные души вернулись рядом в ростовский дом и ясмили от нестачи и голоду. Разнес голод учивших Тебе, приведи их до признанных правды и единства веры, как только настала одна ужасная единство. А дорогостён Твой беспечной свободы, дающий народам спокой и сгоду, ученикам научившим и от края до края, один износивший голос. Хвала Божьему сердцу, праз якое пришло для нас спасение. Ему хвала и пошла на веки. Боже, Ты наиществующим сакрамом закопил совесть Твою, просим Тебя, да Боже, нам так жаловать. Amen.
świata, Pana naszego Jezusa Chrysta, najwyższego i wiecznego świętara, якого ахвяра, життя, і здійснилося шмат тому назад, але має вплив на кожного, хто народився, на кожного чоловіка, хто народився і хто народиться. Mianowicie taki był Boży plan, tak była zaplanowana historia zbawienia, w jakiej mają udział i my tak samo zdjęliśmy ofiarę Chrysta na ołtarach u światu, zdjęliśmy tę ofiarę, jaka miała miejsce podczas śmierci i wskrzeszenia Jezusa. Dzisiaj tak samo jeszcze jedna radość, bo świadkuję dzień narodzenia Weroniki, jaką czuję i moim się dzisiaj, proszę, aby dał Ducha Świętego, Boże błogosławienie. Как мы могли годно скласть наисвятейшую оферу, которая просит Бога за наши грехи. Споведаемся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом и ушибком и занепанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усих ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Niechaj ślubiec nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, A na ziemi pokoju ludziom dobrej woli. Chwalić Ciebie, błogosławiaję Ciebie, kłanię się Tobie, prosławiaję Ciebie. Dziękuję, Dziele wielkiej chwały Twojej. Panie Boże, Boże niebieski, Boże Ojcze Wszechmogutny, Panie Narodny, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie, jaki dałeś na siebie krwi światu, zmiłuj się nad nami. Jaki dałeś na siebie krwi światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworusza Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty nasz Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalę Boga Ojca. Amen. Молим się. Boże, Ty dla sławy swojej i dla zbawienia człowiectwa postawił Chrysta najwyższym świętym na wieki. Daj każdy naród, jaki On wybawił, jaki On nabył Tobie swojej krwią. Z udziału eucharystycznej ofiary otrzymającej po krzyżach zmarłych powstań, jaki z Tobą żyje i władać w jedności Ducha Świętego, Bóg prazu siebie i wieczny ja. Читаем кожного свята, что дело стоит
служенню ішла найбільша града, які ніколи не можуть знищити врагов. А Ісус Христос, принесши одну охрану за грехи, назавжди сів праворуч Бога, чекаючи того часу, коли ноги його будуть покладені, як подножжя ног його. Бо його одну охрану назавжди зробив досконалим послідчим. Про це свідчить нам і Дух Святий, бо сказано: «Ось заповіт, який установив з ним після гэтых дел. Каже Пан: укладу закони мої у їхнє серце, а грехов і беззаконів їх більше не вспомню. А де є пробачення грехов, там уже нема охвяти за них». Гэта Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Читание Святого Евангелия по Матфею. Хвала Тебе, Пане. А коли ели Иисус, взявши хлеб, благословил, ломал и давал им, кажучи: «Берите, это тело мое». И взявши келих, подяковал и дал им, и пилите его все, и сказал им: «Это моя кровь заповедна, якая за мной проливается. Соправды кажу вам, что уже не буду пить от плоду виноградной лозы до того дня, коли буду пить его новым во владарстве Божьем». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогі сьогоднішнє свята ми вручаємо Ісуса Христа, найшвидшого святара. Сама назва «Вручає Ісуса Христа» учить святара. І сьогоднішнє перше читання з послання до Євреїв говорить про те, що кожен святар щоденно стоїть у служенні шмат разом, приносячи одні і ті ж офіри, які ніколи не можуть знищити грехов. Так починається сьогоднішнє читання з листа до Євреїв. І сама назва святар, вона вживається не тільки у католицькому костюлі чи православній церкві, у християнстві,
Але эта назва имела место у Израиля, у иудаистичных религий, так само у інших. І у юдаїзмі Богу святар – це той, хто заносив молитви народа до Бога. Але так само складав ахвяри. Ахвяри на алтарі. Вони виглядали таким чином алтари, як ми сьогодні маємо тут у нашій гробниці, також чисті. Це були алтари, на яких спалювали ахвяри. Різні ахвяри, перші плоди землі, першниці, ягнят, козлов, волов, так як ми можемо читати в Святому Писанні. І це були так само ахвяри Богу. І тому ми чуємо, що кожен святар щоденно стоїть у служенні. А Ісус Христос, принесши одну ахвяру за грехи, назавжди ще управляв Бога. Це слово, яке ще не чуємо, говорить про іншість ахвяри Ісуса Христа, яка не та сама, вона була одна і єдина, яка має вплив на кожного, хто народився до сьогоднішнього дня. Ми віримо в те, що чоловік буде збавлений, то буде збавлений раз Ісуса Христа. Не обов'язково це християнин, чи він юдей, чи він мусульманин, чи хтось ще, чи він атеїст сам. То він заслужив на збавлення. Коли його життя було годне, достойне, то він те збавлення отримає раз Ісуса Христа. І навіть в этом заключається ахвяра Ісуса Христа, про яку ми чуємо, коли Він взяв хліб, взяв вино, дав своїм учням, це вчиніть на мою пам'ять. Але це слово, яке Він сказав, здійснилося на крижі. Що то, що Ісус сказав, це моє тіло, це моя кров, це здійснилося на крижі. І це ахвяра справедна, це ахвяра, яка дійсна, яка справді дала чоловіку шанс на життя вічне, дала чоловіку надію. І ми так само здійсняємо ту ж саму ахвяру Ісуса Христа, який не кривав. Здійсняємо, вимовляючи святари, вимовляючи те слово, берите і їжте від того тіла, берите і пійте, це моя кров, це чиніть на мою пам'ять. І, звісно ж, раз це, ми так само маємо уділ в цьому королевском святарстве, королевском, потому что Иисус Христос является королем, владаром священником. И эта ахвяра так само має проявлення в нашому житті, таким чином, що чоловік про першородний грех стався підданим этому греху, стався склонним до греху, стався підданим терпінню. І так само, здійсняючи эту ахвяру, ми завжди можемо складати знову ж своє терпіння на цьому алтарі, свої грехи на цьому алтарі, з просьбою до Бога їх очистити. То, що нам докучає, що ми переживаємо, можемо скласти на ахвярнику Христа і довірити Богу. І навіть таким чином маємо уділ у цьому королівському святарстві, раз це так само називається Божими дітьми. Тому нехай це святарство Ісуса Христа має уділ на наше щоденне життя, нехай нас умацовує, як ми, маючи свідомість того, що уділічаємо в ахвярі Христа, раз так само терпіння, раз клопот, раз різні тяжкості, які є, так само і радості, і хвилини, маємо доступ до цієї найбільшої ахвяри, так само до Божого владарства. Амінь. Амінь. Раз Иисуса Христа, пришедшего и вечного святора, пришел до наших грехов. Молимся за святый костер, как он показывал свету любого Бога Отца, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за папу Францишка, как Бог заховал его от всякой небезпеки для добра костера, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех людей, которые жили в згоде и спокойно, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за покликанных до святарства, когда годно здесь здійсняли найсвятейшую ахвяру, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о даре Духа Святого и покровной ласки для Вероники в день народжения, Тебе просим. Выслухай
выслухай нас, Пане. Молимся за померлых, как Пан Бог одарил их хвалой избавленных. Тебе прощим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех медиков, за всех хворых, потребны нашей молитвой, потребны Бог. Надели их полегкой, потребными ласками. Тебе прощим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных во имя Пана, как прозвучало Евхаристию, мы свячали наше життя. Тебе прощим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай ласкаво нашей покорной молитвы и одари нас вечным избавлением. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, что рады и сестры, как помимо вашей веру принял Бога и цветущий молитвы. Нехай Пан Бог примет отряду с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на користь нам и всему костелу святому. Panie nasz Boże, napomaże nam udzielniczyć w tych świętych tajemnicach. Бога ли мы складаем евхаристичную веру, здійсняется справа нашего откупления, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим Укору сердца. узносим Тебя, Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Боже, это и справедливо. Сопротивлено это и справедливо, слышно, и слышу Тебе складали подяку, Пане Святый Отче, Всемогутный Вечный Боже, праз Христа Пана нашего. И Он собрал мне вечный святар, установил обратно скрытные ахвяты, и первый себе самого принес Тебе, як ахвяр избавления. А нам наказал складать Ему с помином себе. Его тело за нас ахвяровано, это цудовный посилок, який нас умацовывает, а кровь за нас пролитая, это духовный напой, який нас очищает. Тому разом с горами радостью воскликаем. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, восстана на вершине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, восстана на вершине. Сопроды Божий и святый, хранится у святых святости. Тому просим Тебя, свят Тебе, и дары рассудит Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдав себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаешь, ломал и раздавал своим ближним, кажучи: «Ярите этого все, Бог это есть тело Мое, якое за вас будет предано».
Podobnym czynem poleczony udział kielich, znowu Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom kazać. Берите, богатый киевих крепи мою, нового и вечного заповедь, якая за вас и за многих будет хранита деля отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таемница веры. Wspominając śmierć i zmartwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебя, как учить нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал их в одном. Памятай, Пане, про костел Твой рачейный по всем свете, удосконали его любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром и всем духовенством. Памятай так само про братову сестер наших, які постою надійно у свою ласку дошел до того свету и дозволил ему бачить светло обличия Твоего. Просим Тебя, измилующий над душами нами, как мы заслужили удел в житии вечном, уедущий за святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и Абраником, со святыми апостолами и всеми святыми, якие с веку подавались Тебе, как с ними и вы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, вышел всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, правду себе. Отримаємо Духа Святого, який нас учинив Божими дітьми, і давно сміємося казати. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво упокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были заучены вольнее от греху и закоханные от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прысти избавца нашего Иисуса Христа. И мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Спокой покидаю вам, спокой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей, даруйте Его с упокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. С упокоем Пана, нехай завсюди буде з вами. И с духом Твоим. И разговор с Богом. Israel.
Ось той, хто бере на себе граді світу, благословений і покликаний на вечеру Його. Пане, я не варты, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет довольна душа моя. Молимся. Просим Тебе, Пане, разудел когда пьяный, Сын Твой наказал складать на воспомин про Его. Учини нас самим для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Дякую за спільну молитву. Всім доброго вечора. Дорогі друзі, народження. Ще раз. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син і Дух Святий. Ісусу покої Христа. Дякую Пану Богу. Один